Дорога церква, народ Божий, я хочу прославити ім'я Господнє і сказати слава Богу. До цього часу нам Господь допоміг. Він благословив кожного із нас. Ми можемо чути і слухати Слово Боже, і зберігати його в своє серце, складати все, що ми слухаємо, бо це нам пригодиться, це для нас. Я дуже тішуся, хоч в такому стані, як ми зараз є, хоч трошки, але ми можемо зібратися. Ми можемо прославити ім'я Господнє. Хтось може послухати онлайн служіння. І я дякую Богові за таку можливість, яку ми маємо на даний час. За все слава Господу. Я хотів би поділитися деякими місцями Слова Божого. І також після проповіді будемо молитися. Це молитовне служіння. Ми нуждаємося в тому, щоб Господь нам допоміг, щоб Він благословив наше життя, щоб Він дав нам сили, мудрості, щоб ми знали, як правильно поступати в цей час, який ми зараз живемо. Книга «Повторення закону». Четвертий розділ, буду читати вибірково деякі місця Слова Божого, з 9-го вірша. «Тільки стережися і дуже пильнуй свою душу, щоб ти не забув тих речей, що бачили очі твої, і щоб вони не повиходили серця твого по всі дні життя твого, а ти подаси їх до відома синам твоїм та синам твоїх синів. Про день той, про день, коли стояв ти перед лицем Господа Бога твого на Хориві, як Господь говорив був до мене, збери мені той народ, і вони слухатимуть слів моїх, із яких навчаться боятися мене по всі дні, скільки вони житимуть на землі, та й синів своїх понавчають. І поприходили ви, та й поставали під горою, а гора та горіла огнем аж до самих небес, а при тому була темрява, хмара та мряка». І промовляв Господь до вас із середини огню. Голос слів ви чули, та виду не бачили, окрім голосу. І він оголосив перед вами заповіта свого, що наказав вам чинити 10 заповідей, і написав їх на 2 камінних таблицях. А мені Господь наказав того часу навчати вас постанов та законів, щоб виконували ви їх у краю, куди ви переходите володіти ним». Це слова, якими Мойсей звертався до ізраїльського народу. Моє звернення і ця проповідь, вона буде звучати так: «Стережися, щоб ти не забув Господа Бога свого». І ось в тому зверненні, коли Мойсей промовляв до ізраїльського народу, він в 9-й вірш так і говориться: «Стережися і дуже пильнуй свою душу, щоб ти не забув всіх тих речей, які ви бачили». Ізраїльський народ бачив чудеса Господні. Він бачив те все, якою сильною рукою Бог їх виводив з Єгипту. І Бог їх застерігає. Через свого слугу Мойсея говорить: «Стережіться, не забудьте ти всіх речей, нагадуйте їх для ваших синів і для дітей, для ваших, і коли навіть родяться ваших синів, сини, так само і для них нагадуйте, з покоління в покоління, не забудьте». Книга «Повторення закону» також, це будемо читати Слово Боже. Я також хочу нагадати деякі місця, це з 8-го розділу. Я його хочу прочитати, це є важливе Слово Боже для нас також. З 1-го вірша. «Усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будете пильнувати, виконувати, щоб ви жили і множилися, і війшли, і посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь, Бог твій, вів тебе нею по пустині уже 40 літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм. Чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні? І впокорював Він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе манною, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уз Господніх, живе людина. Одежа твоя не витиралася на тобі, нога твоя не спухла ось уже 40 літ, і пізнаєш ти в серці своїм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь Бог твій. І будеш виконувати заповіді Господа Бога свого, щоб ходити Його дорогами та щоб боятися Його. Бо Господь Бог твій уводить тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходить у долині і на горі, до краю пшениці і ячменю, і винограду, і фіги, і гранату, і до краю оливкового дерева та меду, до краю, де подостатком будеш їсти хліб, де не забракне нічого, до краю, що камінням його залізо, а з його гір добуватимеш мідь. І будеш ти їсти, і наситишся, і поблагословиш Господа,
Бога свого, у тім добрім краї, що дав він тобі». І ось 11 вірш говорить далі. «Стережися, щоб не забув ти Господа, Бога свого, щоб не пильнувати Його заповідей і законів Його, і постанов Його, що я сьогодні наказую тобі, щоб коли ти будеш їсти і наситишся, і в добрі доми будуватимеш і осядеш у них, а худоба твоя велика та худоба твоя мала розмножиться, і срібло та золото розмножиться тобі, і все, що твоє, розмножиться, то щоб не загордилося серце твоє, і щоб не забув ти Господа, Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дома рабства, що веде тебе цією великою пустинею, яка збуджує страх, де вуж, сараф і скорпіони, і висохла земля, де немає води, що він випроваджує тобі воду з крем'яної скелі, що в пустині годує тебе манною, якої не знали батьки твої, щоб упокоряти тебе і щоб випробувати тебе, щоб чинити тобі добро на останку, щоб ти не сказав у серці своєму: «Сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут». І будеш ти пам'ятати Господа, Бога свого, бо Він той, що дає тобі силу набути потугу, щоб виконати заповіді, щоб виконати свого заповіта, якого присягнув Він батькам твоїм, як дня цього. І станеться, якщо справді забудеш ти Господа, Бога свого, і підеш за іншими богами, і будеш їм служити, і будеш вклонятися їм, то врочисто свідчу вам сьогодні, ви конче погинете, як ті люди, що Господь вигубляє сперед вас, так ви погинете за те, що не будете слухатися голосу Бога вашого. Ось таке наставлення було для ізраїльського народу. В сьогоднішній час цим словом, цією історією я вирішив поділитися з вами і нагадати, як для себе так само, і для кожного із нас, хто слухає це слово Боже. Бог через своїх слуг застерігає народ свій, щоб вони не забули за нього, щоб вони не забули за ті всі речі, які Бог робить для нас у нашому житті. І в сьогоднішній час, в сьогоднішній вечір ми чуємо, браття згадують за всі милості, які Господь проявляє для нас у нашому житті. Я думаю, кожен із нас, ми маємо що згадати, ми маємо з чим поділитися, що ми пережили в своєму житті, коли Бог нас беріг, коли Бог чув наші молитви, виходив нам на зустріч, допомагав нам, і Він готовий і далі допомагати. Но в Нього є просьба до нас, щоб ми не забули за Нього. Ви знаєте, коли каже за ізраїльський народ, коли я тебе введу в цей обіцяний край, і дійсно цей край дуже гарний, хороший край. Перед тим, як вести в цей край, Бог вів свій народ у пустиню. І в пустині Він його випробовував, свій народ. І в цій пустині вона навіювала страх. В цій пустині було страшно, бо там не було води. Там були вужі, сарафи, змії, які їх могли кусати, вони від них могли вмирати. Там було страшно, в цій пустині, але Бог їх вирішив випробувати. І Він перед тим, ніж вести в обіцяний край, ізраїльський народ війшов в пустиню. І ми знаємо, читаючи Слово Боже, як народ Божий вів себе в пустині. Ми знаємо, як вони себе вели. Коли було все добре, Бог їх чув, але лише тільки немаленьке випробування було, вони починали нарікати на Мойсея і нарікати на Бога. Починали нарікати в серці своєму роптати. І Бог їх понищив у пустині, тому що Він бачив це серце, яке не було перероджене. Хоч ці люди, вони бачили чудеса Господні. Бог сильною рукою вивів їх з Єгипту. Вони бачили всі ці кари, які були в Єгипті, але їх не торкалися. Бог їх беріг свій народ. Вони звершали це все, коли Бог сказав звершати Пасху, трапезу у пустині. Вони бачили, якими чудесами Бог їх супроводжував. Вода із скелі йшла. Скеля йшла за ними, написано в Коринтянах, в 10-му, здається, розділі, нагадує нам Павло, вода, скеля йшла за ними, за ізраїльським народом, скелі йшла вода. Вони пили з цієї води, з цієї скелі. Бог їх годував, давав їм їжу. Це було не то, що там 10 чи 100 людей, чи 1000, їх було дуже багато людей. Це були і дорослі, і малі, це були сім'ї, і Бог за них переживав, кормив їх, годував їх, воду їм давав. Він переживав за свій народ. Він все їм подавав все, що потрібно, бо він їх любив. Але сталося так, що цей народ, коли їм було добре, вони забували за Господа. Вони забували за Бога. І Бог нагадує для ізраїльського народу: не забудьте за мене, не забудьте. І якщо я вас навіть веду в цей обіцяний край,
Щоб ви не забули і не сказали, що це все, коли доми свої побудуєте, коли все буде дуже добре і гарно, щоб не сказали в своєму серці, що це все я сам здобув, і я зробив це все своєю рукою. В той же час ми можемо собі згадати за одного царя, це був цар Навуходоносор, який проходив цими алеями, які він построїв і зробив, коли він побачив величний Вавилон, який він построїв, і каже, це я все це зробив, це я своєю силою, своєю потугою це все зробив. Не встигши ці слова сказати, вже голос до нього був. Бог його звів до того, що він разом з віряною травою так понизив ту людину, яка в своєму серці дуже возгордилася, бо думала, що це все я зробила, все це я зробив. Но в сьогоднішній час Бог промовляє до кожного із нас так само, щоб ми не забули за нього. І я думаю, той час, який ми зараз живемо, він багато для нас говорить. Цей час багато для нас промовляє. Особливо, коли було добре, не відчувалося нічого, коли все дозволялося, ми собі добре збиралися, і був час для того, щоб зберігати це Слово Боже, збирати благословіння Господні, відчувати Божу присутність. Але настав другий час. Закони трошки помінялися, і ми не знаємо, що далі буде. Можливо, буде навіть і тяжче. Можливо, буде так, що Бог нам дав оцей час невеликий, якби такого полегшення для того, щоб ми запасалися далі присутністю Божою, запасалися благодаттю Божою, щоб наше серце було наповнене Словом Божим. Бог дав нам цей час, щоб ми його добре використовували для того, щоб достойно зустріти випробування, які можуть прийти в нашому житті. І ось коли було все добре, коли ми збиралися у такому положенні, коли людина більше зайнята працею земною, коли устроює своє життя, свій добробут, і можемо собі задати таке питання не одному християнинові, чи він пам'ятає про свого Бога, чи він про нього не забув, щоб ходити в зібрання, щоб пробувати в молитовних служіннях, щоб подв'язуватися за нужди церкви, за нужди сімей, дітей, підростків, молоді, щоб ходити в служіння і служити в хорі, щоб співати і славити ім'я Господнє. Чи, можливо, людина в той час забувала за всі милості Господні і займалася своїми справами. І тому, я думаю, сьогоднішній час для нас є для того, щоб ми переосмислили своє життя, щоб ми перезагрузили своє відношення з Господом, кого цього немає, близького відношення з Богом, щоб його в своєму серці пережити, щоб бути ближчим до нього і сказати, Господи, ось я, що ти скажеш мені робити для того, щоб прославилося ім'я Твоє? Можливо, в моєму житті залишилося дуже мало часу, але що я можу зробити для Тебе, щоб прославилося Твоє велике ім'я? Щоб мені не було стидно за прожити життя, яке я прожив. Коли я стану перед Твоє святе лице, щоб мені не було стидно подивитися Тобі в очі. Хай нам Бог допоможе кожному із нас цей час, який ми маємо, дорожити ним. Дорожити і цінити те все, що ми, що Бог для нас подає свої милуючі руки. Ви знаєте, коли Ізраїль бачив Мойсея, який вів їх, Мойсей розмовляв із Господом лицем до лиця, їм добре було з таким проводарем, який їх проводив пустинію. Ну ось на деякий час Мойсея не стало. Мойсей пішов на гору розмовляти з Богом. Вони чули голос, вони бачили грім, блискавки, вони бачили силу і славу Божу. Но ось вони не бачать Мойсея. Вони не бачать того, який їх провадив. І через невеликий час, 40 днів, здається, не так багато часу, але вони у своє серце допускають зовсім друге. Те, що Богові було дуже невдоподоби, і Богові було дуже печально це бачити. Ізраїль своє серце допускають гріх. Ізраїльський народ, той, яких Бог любить, яких Бог великими знаменами і чудесами виводив з єгипетського краю. І ось в пустині він піклується за них. Він піклується за них і дає їм заповіді іменно через Мойсея в той час, розказує, як потрібно їм жити, як потрібно виконувати всі устави, заповіді, все, як потрібно виконувати. Дав їм 10 заповідей в той час Мойсеєві, а вони за той час спортилися. Вони в той час зробилися недобрими, негідними, тому що зробили собі лити теля. І сказали, почали поклонятися йому і казати, оце боги, які вивели тебе з єгипетського краю. Як скоро серце їхнє змінилося. Як скоро цей народ забув за всі ласки і милості Господні, які Бог проявляв для них у їхньому житті. Як скоро в їхньому житті сталося так, не стало в їхньому житті цієї опори, на яку вони опиралися. Не побачили, не було з ними Мойсея, не було з ними присутності Божої, і в той час вони допустили цей гріх.
Хай нам Бог допоможе в нашому житті, проходячи випробування, можливо, долину смутку, можливо, таке відчуття, що людина собі думає, що Бог її залишив, і не знати, до кого звернутися, хто мені допоможе в трудний і тяжкий час. Хай Бог нам допоможе завжди пам'ятати. Бог нам говорить так. Навіть, якщо так трапиться в вашому житті, подібно, як мати, можливо, може забути дитя, це може, і це трапляється, але каже, я не забуду вас ніколи, я не залишу вас. Ніколи не залишу вас. Він каже такими словами утішення, каже, я не залишу вас сиротами. Бог піклується за кожного із нас. Він готовий подавати руку помочі, і Він знає думки наші, бажання наші, переживання наші, і Він готовий нам цьому допомагати. Но Його заклик, просьба через своїх слуг, через Мойсея, Він говорить, дивіться, не забудьте. Не забудьте за всі милості Господні, наставляйте дітей своїх, розказуйте їм про всі ті речі, які Господь зробив для вас у вашому житті. І ще одне місце хотів би для нас нагадати, Євангеліє від Марка, 12 розділ. Нам історія ця розказує, що деякі з фарисеїв і з іродіянів, вони вирішили зловити Ісуса Христа на слові. І от вони пішли, ці люди, до Ісуса Христа, 12 розділ, 14 вірш говорить так. Вони прийшли і говорять до Ісуса: «Учителю, ми знаємо, що ти справедливий і не зважаєш зовсім ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся, а наставляєш на Божу дорогу правдиво. Чи годиться давати податок для кесаря чи ні? Давати нам чи не давати?» А Ісус, знавши їх лицемірство, сказав їм: «Чого ви мене випробовуєте? Перенесіть мені гріш податковий, щоб бачити». І принесли вони, а він каже до них: «Чий це образ?» І напис. Ті ж йому відказали: «Кесарів». Ісус тоді каже у відповіді їм: «Віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже». І дивувалися з нього вони. Ось таке місце хотів би нагадати і пов'язати це слово, яке я до цього говорив, іменно з цією історією, яка трапилася з Ісусом Христом. Прийшли люди, які не шукали в Його словах те, щоб збудувало їх, але шукали те, щоб зловити Його на слові. Щоб зловити Його на слові і насміхатися з цього. Але Христос, повний мудрості, дуже правильно і добре відповів. Так що вони, ці мудрі люди, яких вибрали і привели до Ісуса, щоб вони Його випробовували, вони дивувалися. І взагалі люди дивувалися з того всього, що Ісус своїми словами, вчинками, ділами творив і робив для тих людей. І дуже дивно, навіть ті люди, які, бачачи ці чудеса, які Господь робив і зціляв, через деякий час вони кричали, щоб Ісуса розп'яли. Написано, його і за заздрощів видали. Зависть була в людському серці. Але не про це. Я хочу сказати іменно цю історію, цей приклад. За кесареве, віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже. Коли принесли до нього цей податковий гріш, і Христос звертає їхню увагу. Він каже, чий це є образ на цьому податковому гроші? І ось вони кажуть, це ж кесар, там є відбиток, там є печать кесара. І ось Христос дає їм таке повеління і каже, віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже. І ось, дорога церква, моє звернення є до кожної з нас, до дітей Божих. Знаєте, це, що є кесареве, це є кесареве. Нам не стоїть за цим гнатися, нам не стоїть за цим віддавати багато свого часу, хоча так, ми пов'язані є, нас є робота, нас є праця, ми від цього залежимо. Але серце наше до цього не повинно бути прив'язане. Я думаю, ви мене в цьому розумієте. А ось друге, за що Христос сказав, є дуже важливе. Віддайте Богові Боже. Ми є церква Христова, ми є діти Божі. І у своєму посланні апостол Павло до Ефесян, він сказав так, що каже, ми в Ісусі Христі, коли були почули слово істини, Євангелію спасіння свого, і коли ми в нього увірували, ми є запечатані, і ми стали запечатані Духом Святим Святої Обітниці, який є завдаток нашого спадку. Ми є запечатані Духом Святим, і вже ми не є свої, ми є Його. Ми є діти Божі. І тому повеління і завдання для кожного з нас, щоб ми віддавали Богові Боже. Якщо я вже є не свій, я є Господній, я маю бути посвячений для Нього. Я повинен жити для Нього. Я повинен служити Йому. Я повинен кожен день свого життя шукати, в чому ще Господь може прославитися через моє життя.
Тому хай нам Бог допоможе, щоб ми цього не забували. Щоб ми пам'ятали про свого Господа, про ці дні, які Бог нам дав. Ми є Господні, і ми повинні прославляти Його в тілі своєму, в житті своєму, в душі своїй. Ми повинні величати Його. Подібно такий випадок ще за тих трьох юнаків, чи за Даниїла і трьох юнаків, Ананій, Місаїл і Азарія. Ці три юнаки і цей Даниїл, вони пам'ятали про свого Бога, вони пам'ятали про всі наставлення, які в них були, коли їх батьки наставляли. І ось коли вони сказали, що ми не будемо кормитися з царського столу, це також було велике рішення в їхньому житті. Всі остальні могли кормитися з царського столу, вони сказали, ми цього не будемо робити. Ми не будемо кормитися, бо ми не хочемо опоганитися, ми не хочемо занечиститися, ми не будемо їсти з царського столу. Царський стіл, там велика пожива, дуже гарна пожива, їжа, все, що може, що око пожадає, те, що цар їсть, предлагали всім. Но ці юнаки, вони відказалися. Чому? Тому що вони в серці своєму зберігали вірність для Бога. Вони пам'ятали, що їх наставили їхні батьки. Пам'ятаєте повторення, коли ми читали? Боже Слово було через Мойсея, Бог говорив, наставляй, пам'ятай, не забувай, і настав своїх синів, настав своїх дітей. Ці діти, вони були наставлені правильною наукою, вони знали, коли вони будуть їсти з цього царського столу, вони опоганяться, вони занечистяться. І ось вони склали такий заповіт із Господом, вони будуть вірними для Бога. І Бог їх благословив, Бог дав їм мудрість, Бог їх зберіг. Хай Він їх не спас від печі, але Він їх там в печі спас. Так само і Даниїла, не спас від цієї ями, там де є голодні леви, але Він там в тій ямі, Він спас Даниїла. Тому що ті люди, вони пам'ятали про те все наставлення, пам'ятали Слово Боже, і вони любили свого Бога, свого Творця. Тому хай Бог допоможе для кожного із нас пам'ятати. Ми є запечатані Святим Духом. Святий Дух, Він проживає в нашому серці. Це є храм Духа Святого. Тому хай Бог допоможе нам у нашому житті пам'ятати про це і славити Його, величати Його. Прийде той час, коли Він прийде за нами і забере нас до себе, щоб ми разом із Ним були і величали, і прославляли Його і надалі. Йому хвала хай буде повіки. Амінь. Будемо молитися.